Шановні друзі, щиро вітаємо всіх вас з Днем Конституції України. І хоч сьогодні нелегкий для нашої країни час, ми хочемо трішечки підняти вам настрій. Отже, ви сьогодні зможете продемонструвати свою майстерність під час наших майстер-класів, поділитися своїми здібностями і, саме найголовніше, взяти участь у благодійній акції на підтримку Збройних сил України. Сьогодні, саме в День Конституції, учні 9 класу отримують свої перші документи про освіту, свідоцтво про здобуття базової середньої освіти та свідоцтво про закінчення школи мистецтв. І виконати цю надзвичайно приємну місію ми запрошуємо директора наукового ліцею, народного артиста України, професора Анатолія Єгоровича Короткова. Отож, свідоцтво про закінчення базової середньої освіти з відзнакою отримує Білецька Дар'я Олександрівна. Дар'я також отримує свідоцтво про закінчення школи мистецтв та диплом першого ступеня переможниці другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук. Диплом свідоцтво з відзнакою отримує Чорна Олександра Любомирівна. А також диплом за перемогу в конкурсі Малої академії та диплом свідоцтво школи мистецтв. Свідоцтво про закінчення базової середньої освіти отримує Гончар Софія Ігорівна. Гореленко Софія Богданівна. Заєць Максим Олександрович. Оплески. Зеленська Вікторія Костянтинівна. Колісніченко Мирослав Ярославович. Лопатін Сергій Євгенович. Петрова Анастасія Олександрівна. І диплом переможниці другого етапу всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Риба Поліна Олексіївна. Свінцицький Власій Станіславович. Таран Михайло Сергійович. Тішкін Михайло Романович. Михайло отримує також диплом першого ступеня всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Червоний Дмитро Олександрович. Яланський Максим Миколайович. Дякуємо Анатолію Єгоровичу, дякуємо Світлану Миколаївну і Євгенії Володимирівну. Ми ще раз вітаємо наших дев'ятикласників з успішним закінченням навчального року. Ваші оплески! А всіх вас запрошуємо переглянути концертну програму за участю учнів наукового ліцею-інтернату. Бажаємо всім приємного перегляду! Так,
мене ходить, хлопці коротенькі, под мене ходить хлопець високий до неньки, понад сад виноград, а у саду грушка. Ди до мене моє жебетушка, ди до мене моє жебетушка. Ти до мене не ходи, не міси болота, я за тебе не піду, хоч би бузі злота. Чи ти мила, така гарна, чи мені здається, через тебе моє мило сонні не береться. Ти до мене не ходи, не псуй собі ночі, я за тебе не піду, бо мися не хоче. Нас не зламає війна.
Thank you.
Thank you.
машин, безмежна неба глибина, червоні кетяги, калини, що нахилились до струмка, шляхи безкраї, степів широк, веселий сміх з дитячих уст. Оце і є та Україна, до якої я так горнусь. Оце і все? Спитає недруг. Оце країна вся твоя? Яку красу, які простори розгледіти ти в ній змогла? Я відповім, не сумнівайся, я аргументи наведу. Країна чудо, я це знаю, усім про неї розкажу. Про моря глибичінь бездонну, про чайки над ним полін, про широчінь степів південних, вершин карпатських, кримських гір, про річки течію навпин, щоб шлях проклала в майбуття, і про настільки колоритне, етнічне, вільне в нас життя, і про козацьку січ всесильну, що так країну берегла. Про все, від гірської вершини до глибини морського дна. Про тихі води, ясні зорі, про перемогу без кінця, про все, що є на Україні, про те, що було і буде, і щоб ніхто не сумнівався, вона жива, вона живе! Буде мій, наш країною буде мій.
всі присутні. Ми щиро-щиро вдячні всім за вашу активну участь у нашій благодійній акції на підтримку Збройних сил України. Ми звертаємось до всіх тих, кому сподобались сьогодні виступи наших дітей. Акція ще не закінчилась. Підтримайте виступи наших дітей, підтримайте Збройні сили України, для яких так чудово виступали наші учні. Ще раз прийміть, будь ласка, всі вітання з Днем Конституції України. Бажаємо всім нам якнайшвидшої перемоги, миру, добра, благополуччя та процвітання нашій незалежній Україні. Слава Україні! Слава Україні!